Бюджет міста, благодійний аукціон та де святкуватимуть депутати Новий рік. Про ці та інші події дивіться далі в інформаційному блоці на телеканалі «Сфера». У студії працює Діана Храбан. Вітаю вас! У Рівному прийняли бюджет на 2020 рік. Відповідне рішення сьогодні, 24 грудня, підтримали понад 30 міських обранців. Про те, яка галузь отримала найбільше коштів, а які пропозиції відхилили, знають наші журналісти. Депутати міської ради вчергове зібрались у сесійній залі, аби розглянути одне з найважливіших питань – бюджет міста на 2020 рік. Очікується, що наступного року доход міста перевищуватиме суму в 2 мільярди гривень. До того ж, за словами спеціалістів, ріст власних доходів загального фонду в порівнянні з 2019 роком зменшився на 13%. Щодо основних цифр по бюджету, обсяг доходів бюджету визначено в сумі 2 мільярда 187,6 мільйона гривень, видатків 2 мільярда 188,4 мільйона гривень. Порівняно з 2019 роком загальний обсяг бюджету за доходами зменшився майже на 13% або на 323 мільйони. Причина – це субвенції на соціальний захист, на пільги і субсидії, які планувалися в 2019 році. Проте не всі депутати погодились із запропонованими цифрами. Найбільшу дискусію викликало фінансування освітньої галузі. Пропозиції по управлінню освіти. До дошкільних закладах збільшити видатки на заробітну плату з нарахуваннями для вихователів на суму 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Джерела перерозподілу, а саме – в зв'язку з оптимізацією мережі перерозподілити кошти міського бюджету по заробітній платі із шкіл і на дошкільні заклади – 1 мільйон гривень, зменшити видатки на оплату теплопостачання по школах – 4 мільйони гривень, зменшити видатки на енергосії для ПТУ – 500 тисяч гривень. Таку пропозицію внесли, аби була можливість збільшити заробітну плату дошкільникам, адже згідно закону її можна підвищити на 30%. Проте, аби це зробити, потрібно знайти 8 мільйонів гривень. У мене пропозиція, колеги, все одно авангарду вистачить. Давайте ще 3 мільйони знімемо з авангарда і додамо на дитячі садочки. І не просто вихователям, а й працівників. Чому? Бо управління озвучувало 5 500 гривень середня зарплата вихователя. Зрозуміло. Колеги, це дуже мало. Упродовж сесії обговорили місцеві обранці тему фінансування стадіону «Авангард», який у 2020 році потребує близько 60 мільйонів гривень. Попри дискусії, це питання все ж не підтримали. До слова, під час розподілу бюджетних коштів не забули про програму громадського бюджету. Відтак, в наступному році на проекти витратять понад 9 мільйонів гривень. Діана Храбан, Андрій Криш, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Майже 1,5 мільйона громадян в Україні безробітні. Аби ця кількість зменшувалася, люди звертаються у центр зайнятості. Про те, як заснувати свою справу, будучи безробітним, дивіться у наступному сюжеті. Куди йти та що робити після звільнення з роботи? Таким питанням задаються усі, хто з певних причин її втратив. Зазвичай після безрезультатних самостійних пошуків люди звертаються до центрів зайнятості. Так і вчинив тепер же підприємець Василь Новак. Декілька місяців тому розпочав займатися пошиттям постільної білизни. Почав працювати. Ну, як ви знаєте, початківець як починає працювати. Ще в мене недооборудовано все, але ж ми попробували шити. Можна сказати, що я і сам шив, тому що зараз мені наняти працівника, то трошки, як початківцю, то трошки важко. Але хоч кульгаємо трохи, але не здаємося. Пан Василь майже 4 роки ніс службу на сході України. Після повернення та демобілізації не зміг сидіти без роботи, адже має велику сім'ю, 7 дітей. Тому звернувся до центру зайнятості за допомогою. Започаткувати свою справу йому допомогли саме тут, адже спочатку направили на навчання, а потім виплатили одноразову допомогу по безробіттю, яка і стала стартовим капіталом. Ну і я вдячний центру зайнятості. Знаєте, бувають моменти, що щось десь радиться, то можуть сказати, що ну, попробуй так, а він так теж настойчиво. Дякую йому. І взагалі центру зайнятості я вдячний, що так вийшло. Ну, хоча, як я вже казав, що важкувато, але ми не здаємося. Подібні послуги у районній філії ОЦЗ надають тим безробітним, хто приходить із певним бажанням та ідеєю, яку можна реалізувати, та, звичайно, тим, хто хоче спочатку чомусь навчитись. Центр не тільки навчає безробітних, а й сам з кожним роком вдосконалюється. Цього року у службі зайнятості запроваджено інститут кар'єрного радника. Кар'єрний радник із кожним безробітним сьогодні складає індивідуальний план працевлаштування.
Тобто на сьогодні ми відмовилися від, скажімо так, стандартного набору послуг, який надавали для кожного безробітного, а працюємо з кожною людиною індивідуально. У центрі наголошують, що основним їх завданням є не тільки працевлаштування безробітних, але й професійне навчання, профорієнтаційна робота тощо, і це дає певні результати. Ми працевлаштували близько 2200 незайнятих осіб. Також майже 400 осіб було направлено на професійну підготовку та перепідготовку. Зокрема, також 3 особи у нас навчалися на підприємця-початківця, після чого отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю та започаткували власну справу. Також у центрі зайнятості постійно проводять семінари, тренінги, які були б цікаві тим, хто шукає роботу. Їх проводять як працівники центру зайнятості, так і запрошені підприємці, які успішно займаються власною справою. Мистецтво заради благодійності. У Рівному провели черговий благодійний аукціон. 10 картин художниці Катерини Гордійчук продавали, аби зібрати кошти для допомоги рівнянки Руслани Наконечної. У неї виявили важку хворобу – гострий лейкоз. На лікування жінки потрібно 100 тисяч доларів. Як за допомогою пухкеньких котиків рівняни збирали гроші для доброї справи, розповість Павло Невесенко. Перед початком благодійного аукціону 15-річна художниця Катерина дещо нервується. Вона вперше в житті намалювала колекцію картин пухленьких котів – Fat Cat. Одну картину я малюю, може, десь дві години малювати. Але ну так, мені просто треба взяти олівець в руки, сісти і якось вже починаєш малювати щось там, і саме собою виходить, якщо в загальному, то десь добу. Але я їх малювала довго, ну, в мене там були справи, то десь я їх місяць малювала. Усі роботи Катерини продають на благодійному аукціоні, аби зібрати кошти на лікування мами двох дітей. Кіт, ще є два кончика. Стартова ціна 500 гривень картини. Починаємо. У такому форматі благодійні аукціони в Рівному проводять втретє. Раніше кошти збирали для діток. На цей раз допомоги потребує доросла рівнянка Руслана Наконечна. Вартість операції – 100 тисяч доларів. На свій день народження вона дізналася новину, що в неї гострий лейкоз. На жаль, хвороба не обирає і дуже радує бажання Катерини допомогти, допомагати людям, допомагати для того, щоб мама бачила, як ростуть її дітки. Рівнянин Богдан Процюк на аукціоні купив найбільше картин – 4. Каже, приємно було долучитися до доброї справи. Зараз в світі дуже багато людей потребують нашої допомоги. Завдяки таким аукціонам, завдяки таким акціям, завдяки організаторам ми всі маємо можливість долучитися до благодійності та допомагати іншим. А Вікторія не пропускала жодного благодійного аукціону. Каже, це гарна можливість не лише допомогти тим, хто цього потребує, а й дати поштовх починаючим художникам. Ну, у мене теж донька малює, і я якби сам цей процес творчий розділяю. І як допомога якби людям. Є можливість, рахую, як сказала Вікторія, ділитися, якби саме можливість, щоб поділитися, допомогти. Від продажу картин на аукціоні зібрали майже 7 тисяч гривень. Ці кошти передадуть Руслані Наконечній. Втім, це лише маленька частинка від повної суми, яка потрібна на лікування. Хто ж хоче допомогти мамі двох дітей подолати складну хворобу, реквізити ви бачите зараз на екрані. Павло Невесенко, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Розкішні Мальдіви, рідні Карпати чи вдома з родиною? Де і як депутати Рівненської міської ради святкуватимуть новорічні свята? Дивіться далі в сюжеті наших журналістів. Про будь-яке святкування депутатів найкраще розповідають їх соціальні мережі. Однак, які світлини з'являться цього року під час новорічних свят, нам розповіли самі ж обранці. Приміром, більшість віддає перевагу традиціям та родині. Це буде так, як завжди. Це така, знаєте, сімейна традиція, так навчена, так було завжди, що Новий рік обов'язково треба зустрічати вдома і зі своєю родиною. Тобто це буде однозначно в колі сім'ї, однозначно буде вдома. Стосовно того, що їхати, ну, знаєте, за всю історію я, мабуть, один раз кудись поїхав на Новий рік, і в мене був дуже невдалий рік. Новий рік я відзначу або в колі своєї родини, або в колі родини зі своїми друзями. Зараз ми обговорюємо цей момент. Ми підемо до нашої центральної ялинки, до Золотіївської ялинки. Вдома з родиною проведе свята й заступниця міського голови Галина Кульчинська. Відтак найбільше жінка полюбляє створювати домашню новорічну атмосферу.
Нікуди не їду, нікуди не йдемо, в родинному колі, серед самих рідних і близьких людей. Я люблю страшенно всю цю блискучу мішуру, я люблю ці ялинки наряджати. Для мене це кожен рік як якийсь певний радісний емоціон, очікування. І для мене особисто, от в моїй оселі, це дуже важливий момент. Не зраджують традиціям та планують побільше часу провести з родиною і інші міські обранці. Новий рік буду зустрічати в колі своєї майбутньої дружини у місті Рівному, а Різдвяні свята буду проводити в колі наших сімей. Всі разом об'єднаємося, і Різдво – це сімейне свято, тому всі дні треба провести з сім'єю. Планую зустріти Новий рік в сімейному колі, а якщо буде нагода, то, можливо, поїду десь на лижі. Я захоплююся із колишнім спортом практично з 2009 року. Натомість серед депутатів знайшлись і ті, хто навіть під час новорічних свят продовжує працювати. Різдво, ну, перш за все, я як депутат міської ради, їду в свій округ, в мене округ Хетине, там плануємо в цьому році встановити різдвяний вертеп з людьми, з мешканцями, з активістами, зайти в церкву, помолитися, таким чином. Діана Храбан, Вячеслав Мельник, випуск новин. Наразі це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Я ж, Діана Храбан, зичу вам лише добрих новин та прощаюсь з вами до завтра.